про клуб. Як він з'явився, звідки ідея? Заснований у 2007 році. Спеціалізувався клуб, початково спеціалізувався на тайському боксі. От, на той час це було, ну, якби саме такий популярний вид спорту. Років 10 спеціалізуємося по кікбоксингу. Ну, якби спеціалізація кікбоксинг К1. Останніх 5 років перейшли на професійний, спеціалізацію професійного кікбоксингу. Хлопці виступають за кордоном, виступають в Україні по професіоналам. От, в принципі, напрямки нашої діяльності – це аматорський спорт, проаматорський і професійний. Тобто, якщо, наприклад, спортсмен приходить в клуб, ми можемо надати йому послугу, якщо він себе бачить в спорті, він може почати з аматорів і закінчити професійним, вже якби професійною діяльністю. Якщо він себе бачить, ну, якби себе бачить великим професійним спортсменом. Ви їх як менеджер ведете? Ну, пробуємо. Скажімо так, це робота складна, це така, ну, робота не одного дня. Ми пробуємо зараз об'єднати зусилля, провести якусь таку менеджерську роботу, оформити це як промоушен, на якому хлопці можуть себе якби, ну, рекламувати, здобувати собі, ну, набувати собі, скажімо так, прихильників, фанатів, за рахунок цього виходити на ближнє зарубіжжя. От. Зараз працюємо, тісно співпрацюємо з Польською федерацією кікбоксинга, маємо з ними тісні стосунки. Була створена, між нами створена Україно-Польська асоціація бойових мистецтв. З ними співпрацюємо в напрямках, ну, в першу чергу це кікбоксинг, але паралельно якби, розглядаємо варіанти ММА, змішаних бойових, і бокс. Ну, зараз якби, ще і варіант класичного бокса. В Європі. Скільки це складно взагалі в Україні зробити, особливо знайти гроші? Ну, дуже складно. Дуже складно. Ну, мені здається, що простіше провести і організувати, якщо маючи підтримку, ну, спортивну підтримку в Європі, в тій же самій Польщі, мені здається, що там, ну, скажімо так, простіше це зробити. Маємо досвід, тому що ми проводили на протязі 2019 року, ми провели 3 професійних турніри, тому, в принципі, якби знаю, про що говоримо, і, ну, дуже важкувато. Це така справа неблагодарна, ну, скажімо так. І не завжди вона не то, що не прибуткова, вона, якби, ну, такі мінусові проекти, тому що робимо, працюємо на ініціативі, на свою. Ну, є люди, я не скажу, що ніхто не підтримує, є, якби, є спонсори, є, що, ну, якби, меценати, які підтримують, але, ну, скажімо так, не можемо витягнути той європейський рівень, який, в принципі, професійні бої мають займати якусь нішу. Цього року, якби, планую, в принципі, зробити такий серйозний турнір професійний з турецькою промоторською компанією, спільно, вже з трансляцією, стрімом в Європу, стрімом в Турцію, з відеозйомкою, з професійною. Ну, будемо бачити, що з цього вийде. Поки що це, якби, проєкт, ми, якби, готуємося до нього, прописуємо кошториси, спілкуємося з спонсорами. От. Ну, будемо бачити, як воно, в принципі, ну, якщо вийде, то це для наших спортсменів це, якби, один з варіантів вийти на професійний рівень Європи. От. Тому що з ними будуть заключені контракти від турецького промоушену річні в подальшому, як, ну, в залежності, як вони себе будуть, покажуть на професійному рівні. У нас ключових статей доходу в Європі, в Америці, та, це люди, які приходять, купують квитки, і люди, які потім дивляться. Перше, чи готові в нас люди платити за те, щоб відвідати якийсь бій, цікавий вечір? А по-друге, чи готові люди це потім споживати, дивитися відео чи відслідковувати? У нас, ну, скажімо так, це культура, яку треба розвивати. Ну, от іменно від відвідування таких шоу-програм. Тому що це шоу-програма. І люди мають розуміти, що, ну, це так, як, ну, як раніше, зараз є така тенденція, вернулася до відвідування театру. Але це теж, якби, ну, якийсь період часу це був, якби, втрачений контент, да? Ну, ніхто не ходив, це було. Зараз це теж є популярно. Якби, ну, шоу-програми, спорт, от, спортивні події, професійні бої, це теж, якби, така річ, яку треба розвивати і, по, скажімо так, її треба популізувати. От. Ну, з цим важкувато. Наш народ, не, ну, наприклад, в Польщі набагато швидше реагують на якісь, скажімо так, такі промоушени, які відбуваються.
Ну, в Україні воно якби є своя категорія фанатів, але поки що це ну, на такому рівні, скажімо так, аматорському. Поки що. Яка максимальна вартість квитка, за яку українець готовий віддати там гроші? Ну, якщо я напевно, це залежить від регіону. Напевно, що якщо там беремо центральну частину України, міста мільйонники, можливо, там квіток 500 гривень, це середня ціна і це нормально якби сприймається. Якби, якщо ведемо статистику по західному регіону, наприклад, ну я думаю, що в межах 200-250 гривень це, скажімо, ціна, за яку люди ще могли б йти. Звісно, люди хочуть, щоб була акція і було в два рази дешевше, ну але якби, ну, поки що так. Якщо ми говоримо про платну якусь ну, трансляцію, то це поки що цей контент взагалі в Україні нереальний. Ну, наскільки ми от, якби, статистичні дані, наскільки ми моніторили цей ринок і наскільки ми робили якісь мінімальні соцопитування, поки що люди не готові платити за перегляд ну, платні, скажімо так, платні бої. Можливо, якщо вже будуть розкручені бійці, яких будуть знати там по Україні, і вони будуть мати своїх фанатів. Можливо, можливо, тоді да. А поки що це якби. Як вдалося вийти на турнір в Китаї? Це Станіслав не перший боєць, який туди поїхав, в тому числі з ваших, дивлячись по фотографіях. Як відбувається ця співпраця? Є організація, промоторська організація «Пересвіт», в якої тісні стосунки з Китаєм, засновник самого «Пересвіту», от, ну, це «Free Fight», це напрямок якби свобідного бою. Він сам неодноразово, там кучу років жив в Шаоліні. Проповідує якби традиції шаоліня самого Китаю. От. І якби вони в них, ну, скажімо так, дружні стосунки, промоутерські стосунки з декількома китайськими організаціями. Так. Ну, так якби з рахунок них. В нас з ними є знову ж таки підписаний договір, такий меморандум співпраці про розвиток спорту. От. Ми якби представники від цієї промоутерської компанії на західний регіон. Пробуємо робити відбір професійних бійців за рахунок проведення турнірів по К1 і паралельно якби, розвиваємо ну, змішані бойові. Топ-5 ваших бійців? Ну, скажімо так, ну, топ по вазі, напевно, що будемо говорити. Стас топ-перший, бо він найважчий. Є в нас Ігор Ткачук, теж який систематично виступає. Який їздить на, ну, скажімо так, по професійній лінії систематично їздить. От. Є Стас Зарій, який починає. Ну і маємо підростаюче покоління хлопців, які вже, скажімо так, от їм вже по 16 вже є, які неодноразові чемпіони світу, неодноразові чемпіони Європи, чемпіони України, які вже, скажімо так, мають зарекомендували себе як хорошими спортсменами. Ну, які мають, скажімо так, перспективи поки що в проаматорському кікбоксингу. Про професійний поки що ще нема розмови, але в проаматорський вони вже переходять, вони вже, скажімо так, по проаматорських турнірах вони вже пробують виступати, пробують цей результат. Це в нас є такий Кравчук Максим і Артем Козаріс. Ну, пробуємо їх теж рухати вже якби молодь, щоб там, мали чітку заміну вже там. Вже дорослим спортсменом. А, ну, це ж спортивний клуб, бойці, значить, бандити, тітушки і так далі. Часто пропонують прийти хлопцям там похороняти щось? Ну, якби, в принципі, це, напевно, такий атрибут любого виду спорту, де має відношення там бойові мистецтва. Я не думаю, що це тільки там кікбоксинг. Це, мені здається, всюди, де є, скажімо так, великі здорові хлопці, завжди є якісь пропозиції. Ну, якби, ну, особисто, якщо звертаються до мене, ми це якби, ну, там, рубаємо на корню, це, тому що якби, я, ну, нема бажання, щоб пересікалися, наприклад, спорт і якісь там моменти, щоб просто була якась асоціація. Ну, особисто по спортсменам, це ну, вибір кожного. Особисто, якби це не контролюємо процес. Якщо звертаються з якимись такими моментами суто як до керівника клубу, там, то ну, ми стараємося ці розмови якби, припиняти ну, на стадії розмови. Як ви працюєте над медійністю своїх атлетів? Ну, важко. Важко. Ми з цим стикнулися. Ну, скажімо так, кожна, ну, там, кожний там, якийсь етап
диктує свої умови популярності. Раніше медійності не було, всі знали спортсмена за його, скажімо так, за його досвід, за його заслуги там, в його види спорту. Сьогодні, так як ви сказали, є медійність, ти можеш бути не бойцом, ну, але в тебе є медійність, і все, і ти супер-пупер. Хоча твої, якби, ну, скажімо так, технічні можливості і фізичні дані можуть ще там далеко не відповідати високому рівню, якби, твоєму статусу. Тому що, ну, банальний приклад, ми, ну, стикнулися з таким спонсорським питанням. Питання було до одної компанії, торгової компанії, що вона спонсорувала наших спортсменів, які, ну, мають якісь досягнення. От. Зразу було поставлене питання, скільки підписчиків і чи є сторінка в Інстаграмі. Я кажу, ну, це ж спортсмени, вони не медійні, вони більше в залі. Там, ну. Ну, якщо в них є там певна кількість, вони там сказали скільки, тоді можна розмову вести. Якщо немає такої кількості, ми тоді спонсорувати не будемо. От, в принципі, і все. Ну, наскільки ми можемо, ну, ми пробуємо щось робити. Ну, але тут трохи не наш профіль, ми все-таки якби хочемо якихось, ну, доказати, скажімо так, якимись реальними діями, а не оцими публічними. Дуже багато таких є доморощених спортсменів, доморощених тренерів, і якби, ну, я надіюся, що скоро це буде якась селекція, теж треба якось ставити грань між доморощеними тренерами і спортсменами, і дійсно з хлопцями, які там, ну, кров'ю і потом добувають якихось заслуг, а про них менше знають, чим про тих, що викладають більше в сторісі, наскільки він там б'є по мішку чи по лапі. Де хлопці мають взяти участь? Ну, цей рік взагалі насичений. Зараз, значить, буквально от в березні. 1 березня ми їдемо, пробуємо проєкт з молдаванами зробити зв'язний ринг. Ну, це більш, в принципі, це не професійний буде, але туди будуть, домовилися, будуть з'їжджатися зірки кікбоксингу з цілої Молдови, ну, якби з України, обмін досвідом, щоб молодь спілкувалася вже з топовими бійцями, які професійно боксують, десь якісь поради, якісь, можливо, скажімо так, майстер-класи, якась робота в парах, щоб вони переймали досвід. Перше. Друге, в нас запланований професійний турнір в Польщі. Це він запланований на жовтень і на червень. В червні має відбутися матчова зустріч по проаматорах. Це якраз лінія між, ну, наприклад, після аматорів. Це вже якби перехідні хлопці, які боксують перед тим, як перейти в професіонали. І відповідно ми приймаємо команду збірну Польщі у нас в Франківську. Це от в принципі таких. Ну і там відстоювання у Стаса, відстоювання пояса, його пояса інтерконтинентального чемпіона світу по кікбоксингу. І на кону ще один пояс, в професійного ВК, це ліга, професійна ліга кікбоксингу по Кауден. От, в принципі, якби, от такі якби ключові моменти. Коли ваш боєць підпише контракт з Беллатором або UFC? Ну, ну, це якби, в принципі, якби не тільки від нас залежить. Ну, ми будемо працювати в цьому напрямку. В принципі, ми рухаємося, ми розглядаємо пропозиції. От. Ну, в принципі, якби ми зараз на роздоріжжі, ми розглядаємо три варіанти розвитку, якби, кар'єри Стаса. Це професійний бокс. Це якщо ми говоримо про самого топового, як самого важкого, професійний бокс за кордоном, професійний кікбоксинг, знову ж таки, за кордоном, і професійний ММА. Рухаємося в цих трьох напрямках. Радимося, дивимося, співставляємо гонорари, можливості і, ну, виберемо, де максимально можна буде, якби, реалізуватися.